Вітаю вас, це власний погляд. Нещодавно у Верховній Раді відбулися парламентські слухання щодо якості та доступності середньої освіти, стану і шляхів її поліпшення. З цього приводу гостем нашої студії є народний депутат, голова Комітету з питань науки та освіти Лілія Гриневич. Вітаю вас, пані Лілія. Отже, власне, які на сьогодні проблеми найбільш актуальніші у навчальному процесі? Так, відбулися парламентські слухання, і на цих парламентських слуханнях були присутні представники різних груп, які зацікавлені якістю загальної середньої освіти. Якщо зробити такий загальний висновок, що нас вразило при підготовці цих слухань, це саме аналіз освітніх результатів. Тому що ми дуже багато говоримо про процес, а скільки коштів, скільки автобусів закуплено, скільки закуплено підручників. Але от який ми досягаємо в результаті тієї освітньої політики, яка ведеться Міністерством освіти і науки, і в цілому у державі, освітній результат. От, я можу стверджувати, що сьогодні поглиблюється все більше і більше різниці між школами, між доступністю до якісної загальної середньої освіти, наприклад, у місті і селі, між школами і якістю освіти в них, школи нового типу, ті, які мають поглиблене вивчення різних предметів, гімназії, ліцеї і звичайні загальноосвітні школи мікрорайонів. Між школами в благополучних мікрорайонах і так званих депресивних мікрорайонах. І це призводить до того, що дитина, в залежності від того, де вона народилася і в яку школу вона потрапила, вона одразу або має відкриті освітні шанси, або ж немає їх. А якраз освіта повинна працювати цим так званим соціальним ліфтом, який створює ці шанси і дає можливість дитині не успадковувати бідність, наприклад, своїх батьків, а навпаки переходити в інші більш благополучні соціальні прошарки населення. Ну що є першою причиною такої нерівномірності? От як дитині із бідної сім'ї отримати нормальну освіту? Ми бачимо, що в Україні все більше держава перекладає свої обов'язки щодо утримання загальної середньої освіти на батьків. Лише за даними офіційними, що минулого року домогосподарства приблизно витратили на загальну середню освіту 16,6 мільярда гривень. Але я думаю, що це не остаточна цифра. Ця цифра значно більша. Є багато тіньових платежів, які навіть не облікуються. Так от, якщо школа є в бідному мікрорайоні чи у селі, де батьки не мають грошей, вони не можуть підтримати так істотно школу, як ті батьки, які є в благополучному районі, які заробляють достатньо, які мають кращі матеріальні статки. І ця різниця між школами все більше і більше поглиблюється. От прикладом є результати зовнішнього незалежного оцінювання. Це фактично сьогодні єдиний об'єктивний вимірник результатів навчання. Якщо подивитися на результати ЗНО, от я б просила, щоб показали нам таку табличку, ми спостерігаємо кричущу нерівність освітніх результатів дітей з села і міста. От бачите, на цій табличці є результати ЗНО, представлені в двох кольорах – чорним і червоним. Ви знаєте, що за зовнішнє незалежне оцінювання дитина може набрати від 100 до 200 балів. Зрозуміло, що тут є результати тільки тих, хто намагалися вступати до вищих навчальних закладів. І так з села менша кількість дітей намагається вступати до вищих навчальних закладів. Але якщо подивитись на результати, то чорним кольором позначено ті результати, які отримали більшою мірою діти з села, де більша частка дітей із села. Подивіться, будь ласка, які це результати. Це результати в нижній частині таблиці, тобто від 100 до 150, там, де немає навіть шансів вступити на бюджетне навчання. А от кращі результати від 150 до 200 – це переважно діти з міста. Таким чином, ця таблиця нам доводить, що ця різниця існує. Мало того, якщо ви подивитеся в динаміці впродовж останніх 4 років, ця різниця поглиблюється. І тому для нас стратегічне завдання – зробити, власне, з освіти як чинника соціальної нерівності, яким він сьогодні є, у чинник соціального просування дитини.
І це найважливіше завдання, тому що саме загальна середня освіта повинна це зробити. Про це ми говорили на слуханнях. Говорили про необхідність збільшення частки фінансування на загальну середню освіту. Тому що у нас, подібно як в багатьох країнах, є 6-7% ВВП в цілому на освіту, так, і вищу, професійно-технічну, на всю освіту. Так от, якщо подивитися розподіл цих коштів між різними ланками освіти, то у більшості провідних країн більшість цих коштів завжди даються в загальну середню освіту. Чому? Тому що вона є цим соціальним чинником вирівнювання дітей. І якщо ми прагнемо того, щоб в нас не була тільки купка якоїсь еліти, так, які навчалися у ліцеях, у школах з поглибленим вивченням іноземних мов, і тільки орієнтуватися на тих дітей, які стали переможцями міжнародних олімпіад, ми цим дуже пишаємося, тому що вони відстоюють ім'я України на міжнародному рівні. Але процвітаючі країни, вони йдуть на те, щоб підтримати більшість населення і щоб загальний рівень більшості населення був високий. Тому тільки тоді оця велика група людей, вона будує країну, будує економіку. І цим принципово відрізняються наші результати від, наприклад, фінських результатів. У них мала різниця між тими, хто найкраще і хто найгірше, і дуже високий рівень більшої, в більшості кількості учнів, які є в системі загальної середньої освіти. Ну, згідно парламентських слухань, мають бути певні рекомендації. От згідно цих рекомендацій, на що насамперед потрібно звернути увагу і змінити, як, власне, ситуацію? Так, ми підготували ці рекомендації, зараз іде їхнє широке обговорення і доопрацьовування. І мушу вам сказати, що в цих рекомендаціях можна поділити все на декілька блоків. Так от, перший блок – це є питання фінансування його до цільового використання цього фінансування. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо приклад з підручниками, який також дуже на слуху, якщо ці кошти підуть на місця для закупівлі підручників, то підручники будуть більш якісними, бо їх будуть відбирати практики. Це раз. І друге, ці кошти будуть використовуватися надзвичайно оптимально. Тому що якщо будь-які закупівлі здійснюються якнайближче до споживача, то всі побажання споживача при цьому враховуються. Тому ми говорили про необхідність оптимізації видатків, про необхідність децентралізації управління і надання більших повноважень органам на місцях, про необхідність справжнього зовнішнього оцінювання якості освіти. Не таких моніторингів для галочки і заробітку грошей, про які ми ще сьогодні будемо говорити, а справжнього зовнішнього моніторингу якості освіти. Про необхідність зміни ситуації з оплатою праці і соціальним статусом вчителя, яка сьогодні зараз доведена до межі. І про це також було багато на слуханнях, про те, яку має мати кваліфікацію соціальний статус вчителя. Тут ми також говорили про зміст освіти, перевантаження учнів з одного боку, а з іншого боку – застарілість змісту освіти. Тобто ми маємо зміст освіти оновлювати не через кількість фактів і інформації, а насправді через оновлення її для того, щоб формувати життєві компетентності наших дітей. Тому такі рекомендації є. Я б хотіла ще додати, що ці парламентські слухання були цікавими ще з того боку, що, мабуть, як ніколи попередньо на парламентських слуханнях, Міністерство освіти і науки хотіло взяти під контроль проведення цієї розмови. Для чого нам парламентські слухання депутатам? Ми повинні послухати людей. Ми повинні почути, які саме в них болі. Насправді, Міністерство освіти надзвичайно втручалося в перелік тих, хто буде виступати. А сьогодні, на жаль, я мушу констатувати, що в системі освіти ми маємо ситуацію, коли люди бояться відкрито говорити про проблеми. Бо навіть коли ти говориш про проблеми в системі освіти, в професійній сфері, це може тобі загрожувати звільненням роботи чи з посади.
І в зв'язку з цим... Яка, власне, ситуація була на цих слуханнях? Це ми спостерігали на цих слуханнях, що ті люди, які виступали, дуже часто якраз були тими, кого подали виступати від Міністерства освіти, хто не хотів говорити відкрито про проблеми. На жаль, на півгодини було головуючим скорочено обговорення і не встигли виступити ще частина людей, представників навчальних закладів і громадських організацій, і представників батьків, які могли би також висловити свою думку. Але тим не менше нам вдалося почути через частину виступів, через рекомендації, які нам в письмовому вигляді надсилають, почути основні проблеми, відреагувати на них. І я сподіваюся, що вони знайдуть своє віддзеркалення в рекомендаціях слухань. Ну і, до речі, Міносвіти ініціює проведення моніторингу щодо якості знань, який повинен розпочати свою роботу вже буквально цього тижня. Так, завтра розпочинається моніторинг, яким Міністерство освіти і науки, згідно з своїм наказом, хочуть з'ясувати об'єктивні результати щодо якості загальної середньої освіти. Але, як правило, таке оцінювання відбувається в кінці року. Чому, власне, у листопаді? Цей моніторинг примітний дуже багатьма незрозумілими речами, розумієте? Перш за все, він підготовлений всупереч основним правилам підготовки таких моніторингових досліджень якості освіти. Перше, основне, ми не можемо очікувати на об'єктивні результати цього моніторингу. Принаймні через те, що книжечки з завданнями до цього моніторингу і відповіді до завдань цього моніторингу вже надруковані і широко розійшлися по всіх школах. По-друге, цей моніторинг будуть проводити вчителі, які навчають дітей. І ці вчителі до кінця не впевнені, як результати цього моніторингу будуть використовуватися потім щодо їхніх шкіл і щодо них самих. Чи не будуть за цими результатами порівнювати і оцінювати їхню роботу. Тому, без сумніву, вчителі будуть намагатися якнайкраще написати цей моніторинг для того, щоб школа не могла якимось чином бути гіршою від іншої школи. Тобто в результаті ми не отримаємо... Ми не отримаємо об'єктивних результатів. І от оця проблема... Різниць між якістю освіти в школах не буде показана цим моніторингом. Мало того, Міністерство освіти може прикритися цими необ'єктивними результатами і сказати, подивіться, згідно моніторингу у нас всі написали прекрасно, а моніторинг зроблений так, що не можна очікувати об'єктивних результатів. Мало того, ці необ'єктивні результати Міністерство освіти і науки на цей раз вирішило отримати за рахунок коштів батьків. Тому що ці книжечки, в яких є завдання і бланки відповідей, можна купити. І купити в одного видавництва. І листом про це попередив Інститут інноваційних технологій з міста освіти, на який Міністерство освіти і науки поклало цей моніторинг. Можна, не купуючи ці книжечки, видрукувати ці завдання і бланк відповіді з інтернету. Ви розумієте, якщо сидить клас дітей, ці завдання треба видрукувати для кожної, принаймні для дітей за кожною партою. І, звичайно, цей папір, картриджі, підключення до інтернету також має хто оплатити? Я задаю риторичне запитання, тому що ми розуміємо, що якщо за це не платять бюджети, то за це платять знову ж батьки. До речі, такий моніторинг має відбуватися винятково по всіх школах? Чи, це ще одна особливість цього моніторингу. Погляньте, якщо це робиться, наприклад, в провідних країнах світу, то завжди такі моніторинги покликані показати нам різниці і тенденції. Так? І вони проводяться на репрезентативній вибірці учнів. Це значно здешевлює моніторинг і не порушує навчальний процес у всіх школах країни. Тут натомість охоплені всі учні 10 класів, всі учні 5 класів. І резону для цього немає, як іншого, щоб було закуплено більшу кількість оцих книжечок або видруковано більшу кількість завдань. Тому що пояснення з метою отримання об'єктивних результатів моніторингу для цього нема. Для цього можна було зробити його тільки на репрезентативній вибірці, причому для результатів моніторингових досліджень не потребуються поіменні результати учнів. Дивимося основне, як пишуть сільські діти, як пишуть діти різних тип шкіл, дивимося, як пишуть діти в різних територіальних одиницях, щоб реально побачити, є ці різниці в якості освіти чи немає.
Як в залежності від того, як обладнана школа, який в неї педагогічний склад вчителів, як це впливає на результати дітей, як впливає на результат зміст освіти, що в нашому змісті освіти добре представлено, а що недостатньо. От на що повинні орієнтуватись моніторингові дослідження? Тут ми можемо зробити тільки один висновок, що хочуть за рахунок батьків, вийнявши кошти з кишень батьків, отримати ще й необ'єктивні результати моніторингу, яким потім прикрити недолугу політику у сфері загальної середньої освіти. І це надзвичайно прикро. До речі, якщо лише половини учнів, діти, половини учнів, батьки закуплять оці книжечки, половини тільки, то батьківські кишені спорожніють орієнтовно на 18 мільйонів гривень. Це достатньо значна сума. І мушу вам сказати, що я ще минулого тижня звернулася до прем'єр-міністра Азарова з проханням розглянути особливості цього моніторинга і відмінити його як такий, який непрофесійно підготовлений. І який ґрунтується на тому, що батьки змушені були додатково щось оплачувати. Адже це загальна середня освіта, яка гарантована Конституцією як безкоштовна. І я не отримала поки що реакції від прем'єр-міністра, але зрозуміло, що влада не відмовиться черговий раз підзаробити на своїх громадян. І тому мені лише єдине прикро, що величезні зусилля вчителів, адже ви розумієте, в 10 класі, наприклад, це 12 предметів, 12 уроків будуть витрачені на заповнення цих тестів. Який період він має тривати цей моніторинг? Впродовж місяця відбуватиметься цей моніторинг. Потім ці уроки треба надолужувати, зрозуміло, бо ж іде вивчення нового матеріалу, само собою. Потім вчителі повинні це провести, вчителі повинні забезпечити, щоб в дітей під час моніторингу на партах були ці завдання і в кожного бланк відповідей. Вчителі повинні це потім перевірити. І знову вчителя використовують. Ставлять його, причому, в незручне становище, бо я вже підкреслила, що вчитель не знає, як будуть використані до кінця ці результати моніторингу. І от ми маємо ще одну недолугу спробу влади завуалювати результативність загальної середньої освіти з одного боку, а з іншого боку знову підзаробити на дітях. Ну і на сам кінець, на жаль, у нас просто не залишається більше часу. Власне, на законодавчому рівні які питання може вирішити Верховна Рада вже сьогодні? В нас внесено ціла низка законопроєктів, які потрібно розглянути у Верховній Раді. Але, наприклад, ті законопроекти, які пов'язані з мораторієм на ліквідацію навчальних закладів і позашкільних навчальних закладів, вже 10 разів поспіль були у порядку денному Верховної Ради і завжди їх ставлять наприкінці якимось 35-м, 36-м питанням, коли до них жодного разу немає шансів дійти за порядком денним. Це теж дуже погано свідчить про те, що питання освіти не розглядаються пріоритетними. У сфері соціального статусу вчителя ми маємо законопроект про відновлення статті 57, який необхідно прийняти на вимогу Конституційного суду, за рішенням Конституційного суду. Які нові права він надаватиме вчителю? Він лише відновлює ту статтю 57 в первинній редакції, як закладали колись парламентарі, пишучи закон про освіту. Тому що вони заклали там, що посадовий оклад вчителя має бути не менше, ніж середня заробітна плата по промисловості, гарантуючи тим попадання вчительства у середній клас, принаймні у нижчий прошарок середнього класу. Те, що є абсолютно природне для усіх провідних країн світу. Дякую за розмову. На жаль, у нас не залишається більше часу. Глядачам нагадаю, що це була Лілія Гриневич, народний депутат України, голова Комітету з питань науки та освіти. Ми говорили про перспективи розвитку вітчизняної освіти. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.